5-й Віталій Лисицький, 15-й Ростислав Багдасаров, 22-й Юрій Ткачук, 11-й Максим Боровець. На чолі із головним Віталієм Романовим. Це достатньо досвідчений в попередньому турі і попередній до півзахисту. По-перше, сьогодні Василь Коропецький грає на позиції лівого півзахисника. Подивимося цей м'яч, який було забито. Ось дивимося, якраз йде передача на Січинаву. Захисники не вгледіли Січинаву. І спід Ігорю Гришину, голкіперові, який під 12-м номером сьогодні у стартовому складі. Ну, от якраз момент у Колоса і забиває м'яч. Колос, зрівнюючи рахунок, забиває Олександр Бондаренко. Розбірки на футбольному полі. Давай подивимося ще раз повтор цієї ігрової ситуації. Нема положення поза грою, чітко все було. З фланга пас через центр пройшов і Бондаренко лівою. М'яч у центрі і одразу ж пройшла атака по правому флангу. Причому захисники тут на правому фланзі не вгледіли і дозволили зробити прострільну передачу Січинаві. І Січинава, окрім того, що віддав, забив м'яч перший, ще й віддав результативну передачу, перекинувши захисника. І ось сьогодні поки що про нам не поступається. Ще один прохід. І удар по воротах! Рикошет! І м'яч приземляється на сітку. Під своїм 32-м номером. Проходить далі, дивиться, підіймає очі, кому віддати передачу. Сам пробиває по воротах. Литвиненко фіксує намертво м'ять. Непоганий прохід через правий фланг. Тут може бути небезпечно зараз. І це удар навіть по воротах. Литвиненко реагує. Міна у нас, до речі, вийде за Доя. Все-таки вийде. Він дебютує сьогодні. Удар по воротах. М'яч у сітці. Забиває Віталій Лисицький. 2-2 рахунок у матчі стає. Ось так. Забиває. Дивимося, ось якраз на повторі. Поздєєв виконує за стандарти. Головою Лисицький пробиває ворота Гришина. 2-2 рахунок у матчі стає на 57-й хвилині. Я зараз вийде під 99-м номером. Одразу ж вирішив, ви знаєте, ух, як небезпечно щойно було. М'яч віддав на капітана, запорожець робить навісну передачу і кулаком дістає м'яч, рукою дістає м'яч Литвиненко. Що час арбітрові, що вже потрібно давати фінальний, і от нарешті дає фінальний свисток арбітр Віталій Романов, фіксуючи нічию 2-2 у цьому матчі.